Щонайменше 24 людини загинули, 80 поранені внаслідок теракту у місті Тусхурмату на півночі Іраку. Терорист-смертник підірвався в автомобілі на продуктовому ринку в центрі міста. Постраждалі переважно мирні жителі, чимало поранених в тяжкому стані. Відповідальність за вибух поки що ніхто на себе не взяв. В іракських спецслужбах припускають, що за терактом може стояти і ІДІЛ.